Близько 2000 – це кількість вимушених переселенців, що наразі проживають на території Великолучківської громади. Людей розміщують у школах, садочках, а місцеві, що мають таку можливість, надають прихисток і у приватному секторі. Відкривають для вимушених переселенців двері власних домівок. Дуже гарне, чутливе відношення. Нам дали дах над головою, нам дали їжу. Ми дуже вдячні. Все супер. Малий мій дуже доволен. Він відійшов від цього всього. Є де пограти, є якісь смаколики, печиво, всі дуже люди чуйні, водять до себе додому скупатися. Все, що треба, все надають. Місцева школа стала вимушеним домом для понад 100 людей, серед яких близько 30 – діти. Вони гуляють, збавляться, є стадіон, вони можуть там побавитися, можуть десь тут погуляти на території школи. Він не сумує, йому тут дуже комфортно і добре. Годують переселенців протягом дня 3 рази. По 6 поварів щоденно трудяться на кухні та пригощають приїжджих традиційними закарпатськими стравами. Чим можемо, тим допомагаємо. Зараз тут ми знаходимося в їдальні, нас тут камера не передасть запах і смак, і вкус цієї. Наші дівчатка плідно працюють день і ніч. У нас постійно свіженьке, тепленьке варимо. Ми всі разом під одним небом, так що мусимо виходити так якось. Посміхаємося, мусимо настрій якийсь піднімати, бо якщо будемо дивитися, очі, звісно, сльозяться, але мусимо якісь на позитив їх підтримувати. Вони ж з того прийшли, як то кажуть, буйного такого атмосферного такого там тиску. А тут ми мусимо їх зустрітити і посміхнутися, обняти і накормити, і сказати, що все буде гаразд. Місцеві мешканці масово долучилися до допомоги. Вони приносять до волонтерських пунктів збору їжу, одяг та інші необхідні речі. Гуманітарна допомога прибуває сюди також із-за кордону. З села приносять, хто що має, і питання, і одежду. А тут переважно привозять до нас, є із Чехії, із Братіслави, із Бельгії, із Норвегії, різні до нас приїжджають, фури і завозимо. Тут все в нас йде, прийом пункту, видача, прийом, і все в нас фіксується. Роботи вистачає і у медичних працівників, адже люди пережили сильний стрес і майже кожен тут потребує різного роду медичної допомоги. Медичний пункт працює щодня, тому що людям в цей момент потрібна допомога медична. В основному жаліються на тиск, головний біль, тривожність. Коротше, роботи багато. Хто б з чим не звернувся в цей кабінет, завжди допоможемо. Час від часу звертаються по допомогу й до інших спеціалістів. Медики приїздять за викликом і надають кваліфіковану медичну допомогу кожному без винятків. Загалом, станом на сьогодні у школі облаштували 144 ліжкомісця. Станом на 13-ту годину проживало 103 особи, з них 27 – це діти. Для них облаштовані кімнати в нашому триповерховому корпусі з 1-го по 3-й поверх. Медичний супровід забезпечує наша медична сестра, до послуг наш медичний кабінет. Ну, співпрацюємо, звичайно, із швидкою допомогою нашою, тому що, на жаль, люди дуже стривожені. Дбають тут також і про адаптацію дітей, які такими маленькими, але вже побачили і відчули на собі жахіття війни. Облаштували ми вже і дитячу кімнату, тому що дітям треба десь зайняти свій вільний час. Вони гуляють у нас на спортивному майданчику, поруч на стадіоні, вулицями села. З кожним намагаємося говорити якнайпривітніше. Наскільки це можливо, для людей стараються створювати максимально комфортні умови для проживання. В школі організовано цілодобове чергування педагогічних працівників, технічного персоналу, складено графік, забезпечуємо прання постільної білизни. У цей нелегкий час усім потрібна моральна підтримка. Як у містах, так і в селах закарпатці намагаються бути корисними та підтримати постраждалих українців від військової агресії Росії усім, чим тільки можуть.